Сегодня у нас в гостях вельми талановитый белорусский письменник Алексей Толстов, и презентуя свою новую книжку «Бег». Мы хотели погутарить им. Добрый день. Питание такое до тебе, Алексей. Откуль такая образность? Откуль такие вот докладные образы, метафоры нашего життя? Злепки життя з реального. Откуль? Откуль это? Ну, життя это есть, зато это есть. Ну, все писал, что бачу, ну, а что не бачу, то додумал. И мне пытается как-то больше-менее, как по мне, реалистично. Коли я там чоловік з ніким знайомий, коли чоловік мене відає, коли ми там пойдемо туди разом, то я зробимо разом. Все це робиться зрозумілим, то, що написано в цій книжці. Тільки просто ніяка трансляція, протяг себе, ну ось як не подається. Нічого особливо ховати, там, перебольшувати, нічого чужого не скривало. Це література, це протяг життя? Ну, це одна з моїх сублімацій, напевно. Тут я вирос, це мій город, і я шмат його умирав там кроками, я шмат там лазив по всіх вулицях і в різних ситуаціях. Ну, все життя він присутнічує мені тут. Не тісні? Ну, як тісні, ну, тісні. Більше за 20 років, натурально вже тісні, вже тут сидіти. І... Але, я так і трималася, я не винуватий. Ось, ну, звісно, тут показано, тобі, як я його бачу. І... Я ще раз скажу, трапляю в різні ситуації, ну, ось це мій Мінськ, мій город. Може, у когось він інший. Промалювали сцени, ось мені більше на все сподобалась сцена ось цього одиноборства у китайських, коли вони змагаються в кватери. Ось откуда це взято, що коли там змагається з мужем-алкоголіком, здається, вона б'ється. Ну, не веду, не такий вже алкоголік, він просто крыху перебрав. Ну, вони перебрав, і вони починаються потім хвостись по стінах, там, ну, так, і так, в кінці відбувається забойство. Ну, це ж так, це треба. А як же можна не хвостить по стінах, а мені же треба там все. Ну, ситуація ж відома, ситуація натуральна, ситуація... Ну, у кожного таке щось було. Може, це крихо перебольшено, да. Ну, по стінах, ну, можна і по стінах. Яка різниця? Що тільки голова, це я не придумаю. Твоє ставлення до маскультури. Твій твір трошки стоїть у боку від цього. Ну, книжка все ж таки, роман. Ну, маскультура, до боку, вона робить все ж таки. Ну, ти зрозуміло, що вся ця уніфікація всіх цих культурних сенсів, всього нашого життя і... Мало це раз, що від нас вже залежить. То вже від людей не залежить. Люди вже насамперед все це право вибору. Те, що чоловік вибирає свій стиль, своє будущее, свої ніякі переконання. Насамперед тільки вибор. А вибор це вже не свобода. Це вибор поміж чимсь і чимсь, і чимсь, і чимсь, і чимсь ще. Це продаж нікого такого життя, ладу життя. Вся свобода може бути тільки у ніякому плені, ніякій творчості, ніякій самореалізації. Книжку можна набити, наскільки я розумію, її можна набити повсюд. Ну, але ліпше, звісно, набувати в ніяких там одмисловых крамах, де це все звичайно з'являється. Але теоретично повсюд, кожна книга.